З приводу розвідки на інших напрямках, щодо півночі, наприклад, сьогодні ви знаєте про те, що Путін, Шойгу, Лавров, ну, з делегацією своїх посіпак відвідали Мінськ, були перемовини у Путіна з Лукашенком, і там було декілька заяв зроблено. Але зрештою багато аналітиків і військових експертів, навіть представники української влади, говорили або ж натякали на те, що Путін все більше і більше буде схиляти Лукашенка взяти участь у цій війні. Яким ви бачите розвиток, яким ви бачите сценарій? Ну, те, що Путін буде, і він вже схиляє, і тут можна багато доводів привести, в тому числі і смерть його міністра закордонних справ. Ну, всі говорять, і експерти, і, скажімо, розвідники з портфелями, які говорять про те, що це було вбивство, і це був натяк безпосередньо Лукашенку, що виляти не потрібно, що ми дотягнемось до кожного, що ти маєш працювати от з нами, тому що ти вже в це втягнутий. Але Лукашенко намагається все-таки не втягуватись, і причиною це є ще й те, що трохи відрізняється настрої цивільного населення, громадянського суспільства в Росії і в Білорусі. За нашими даними, даними нашої розвідки, ну, те, що в Росії там 75%, там за різними оцінками, хтось каже 80%, підтримують вторгнення Росії в Україну, це статистика, яку всі про всі говорять. Там про миті мізки, там постійно працює пропаганда, і люди свято вірять в те, що вони роблять правильно. Це такі закалені вороги, які конкретно ще й, скажімо, морально підтримуються те, що відбувається. В Білорусі трохи навпаки, за нашими даними, даними наших спецслужб, що там навпаки, там 73% громадян не підтримує саме вторгнення Росії в Україну. І тому Лукашенко розуміє, які наслідки може нести вторгнення саме і Білорусі в Україну, і він не розуміє, як це потім відобразиться на ньому. Це ми говоримо про громадське суспільство. І плюс різниця в тому, що армія Росії там теж, я думаю, 99% підтримує те, що вони прийшли і вбивають українців, а в Білорусі якраз там незрозуміло, там дуже великий відсоток армійців, які вважають, що це неправильна війна і що вони не мають воювати. Тому і Лукашенко теж це враховує, і буде набагато складніше йому прийняти рішення для того, щоб вторгнутися в Україну, тому що одна справа – надати полігони, одна справа – надати інфраструктуру, надати техніку, друга справа – послати білорусів вмирати за ідеї Путіна. Те, що це ідеї Путіна, ми розуміємо. Білорусі тут ідеї ніяких немає. Він це розуміє. Чи може він це зробити? Так може. І ми повинні це враховувати в наших планах, що Білорусь може піти. Чи це буде? Ну, це буде залежати від багатьох факторів, в тому числі і від того, як Путін натисне на Лукашенка. Ми від цього маємо відштовхуватись і маємо це враховувати. Але те, що зараз там немає цих ударних угруповань, і це доповідають наші там військові формування, в тому, що таких, як ми вже їх вивчили, які вони були на момент вторгнення, на даний момент їх немає. Там їм потрібно там декілька місяців на формування. Це теж з того, що доповідають. І коли вони будуть формуватись, ми це побачимо. Але на полігонах Білорусі йде підготовка мобілізованих частин окремо білорусів, окремо росіян. Пане Романе, а що стане індикатором того, коли ми зрозуміємо, що Білорусь буде готова взяти участь у цій війні? Ну, в першу чергу, це те, що ми будемо бачити, як буде накачуватись суспільство. Це інформаційний простір, однозначно. Без цього вони ніяк не зможуть, тому що, ще раз кажу, велика дуже непідтримка і Лукашенка, і особливо війни в Україні. Попри те, що вони боягузи, я їх ніяк не виправдовую, але я просто кажу статистику. Да? Я до них відношуся як до ворогів, тому що, скажімо,
не запобігання злочину, навіть воєнного, то, що зараз робить Білорусь, громадське суспільство є автоматично співучасником цьому злочину, якщо вони надають свою територію. Це моя позиція. Але будуть їх далі прокачувати, будуть розповідати. Я думаю, можливо, будуть якісь провокації на території Білорусі, там підриви якихось будинків, не як любить Росія, як полюбляє Росія робити, вбивство цивільного населення самим, для того, щоб сказати, що це зробила Україна, обстріли якихось цивільних об'єктів, знову ж таки, щоб нас винуватити. Ну і плюс ми будемо бачити накопичення угруповань, які на напрямках, які є там стратегічно важливі, на якихось, де б їх війська могли досягти якогось успіху. Тому я думаю, є багато факторів розвідувальних, які ми будемо спостерігати, за якими ми будемо вести спостереження. Тут на вихідних з'явилося дуже багато матеріалу з приводу того, як в подальшому буде поводити себе Росія. «Нью-Йорк Таймс» випустили надзвичайну статтю, я це вважаю, ну це вершина насправді журналістики, де на понад 11 тисяч слів фактично описали хронологію того, що було, як все відбувалося, хто там схиляв Путіна, як він власне оточив себе людьми, під лабузниками, які казали йому про те, як там має бути, і він повірив в свою геніальність. Я не знаю, читали ви чи не читали, але зрештою, ну насправді я всім раджу прочитати цю статтю, і там декілька цікавих речей. Значить, Wall Street Journal з посиланням якраз на New York Times повідомили про те, що на початку вторгнення Росії в Україну Путін наказав Кадирову вбити Зеленського. Значить, Сполучені Штати намагалися, наприклад, завадити Україні вбити начальника Генштабу Російської Федерації Герасимова під час його візиту в зону бойових дій. Навіть там був план у них, що фактично вони виїздять з Білорусі, і там о 14:55 через 18, вибачте, годин вони вже в Києві. Як ви ставитесь ось до такого масиву інформації, який з'являється вже на 9-му місяці війни? Ну, як до такого, який потрібно перевіряти, ми ж розуміємо, що до такого, доступ до такої інформації мала обмежена кількість людей, які, як правило, багато не розмовляють. А якщо ця інформація виходить, значить комусь потрібно, щоб ця інформація якось попала до журналістів. Тому що, ще раз кажу, що спецслужби і рішення на проведення таких операцій, вони приймаються вузькому колі людей. І ще раз кажу, якщо потрібно, щоб вона вийшла, щоб цю інформацію почули люди, значить комусь це потрібно. Чи було так, чи не було так, насправді, ну це треба дивитися в архівах і дивитися, де ці дії планувались. Тому я обов'язково почитаю, але з ваших слів, ну, треба перевіряти. Я впевнений, що якісь дії відбувались, я впевнений, що завдання ставились і ті, і інші стороні на проведення якихось дій, в тому числі стратегічних, щодо знищення там опонентів або лідерів якихось, тим більше, що коли Росія наступала перші дні, ви ж пам'ятаєте, цей пафос, вони думали, що їм це дозволено, вони думали, що вона країна пуп землі. І я думав, що вони хотіли працювати по всім напрямкам, класично, з задіянням спецслужб, ну, гібридна війна, да, і з задіянням збройних сил, задіянням всіх інших. Але як чи було це насправді, ну, ще раз кажу, треба, я думаю, що ми не дізнаємось правди з будь-яких самих поважних ЗМІ в цій країні, а якщо і дізнаємось, то окремих людей, які були безпосередньо причетні там при плануванні.